Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. Соціальну допомогу «Пакунки малюка» сьогодні у Збаражі передали представникам районних адміністрацій Тернопільщини. Вчора до області завезли 247 бейбі-боксів. 247 пакунків малюка привезли вчора на Тернопільщину. Сьогодні їх доставлять у райони. Навіть такі вартувало було придумати, правда, якби не це. От, хорош. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна передає пакунки малюка представникам районів. Сьогодні ініціатива, котра розпочата нами, в рамках спільної стратегії українців має бути більше, розпочинається з певного кроку, який зроблений урядом України та дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй. Пакунки малюка – це те, мабуть, на що в більшості випадків розраховують молоді сім'ї. Хотів би урочисто передати кожному району по пакунку малюка. 17 таких бейбі-боксів передали у Бурщівський район. На сьогоднішній день, від початку вересня, у нас народилося 17 дітей. І ці всі пакунки, які ми сьогодні одержуємо, ми починаємо сьогодні їх вручати родинам. Три пакунки передали новонародженим у пологове відділення Збаразької поліклініки. Тетяна Рудюк із села Зарубинці Збаразького району 10 вересня народила хлопчика. Сьогодні отримала пакунок малюка. Приємно здивована такому пакунку, і я вважаю, що вони потрібні насамперед молодим сім'ям, в яких народжуються дітки, тому що тут дуже багато необхідних речей для на перший час для малюків. У пакунку є все від памперси, салфетки, одяг, бодіки, штанішки, бачу носочки, пеленки, ну все необхідне для малюка на перший час. Навіть одіялка є, і рушнички для купання, і, ну, все необхідне, і ножнички, ну, дуже багато якісних і необхідних речей. На перший час достатньо цієї коробки для малюків. Пакунок малюка коштує 5 тисяч гривень, каже директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. З 1 вересня в області народилося 280 дітей. Перша поставка за вересень відбулася. Вони пропорційно розподілені між районами області та містом Тернополем відповідно до кількості виписаних матерів з дітьми. І очікуємо також до кінця вересня повну поставку. Це 782 пакунки, які також будуть роздані по пологових відділеннях, якщо всі будуть забезпечені вже ті, які були виписані після своєї виписки раніше, коли не було пакунків. Якщо буде забезпечена вже повна поставка, програма розпочне свою повну дію, то пакунки малюка будуть вручатися в пологових відділеннях при виписці. По мірі поступлення цих пакунків, вони будуть до того, як лише пологові будинки не забезпечені, вони будуть мами з дітьми, які виписані з пологових будинків, будуть забезпечені за місцем проживання. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. 47 тисяч підручників для першого класу і 7 тисяч для 10-го розподілять сьогодні між школами Тернополя та районів. Це 10% замовлених підручників, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Підручники кожен педагог вибирав, який йому був до вподоби і з яким він мав би працювати, тобто хотів. Тому є ряд авторів, які вже на сьогоднішній час прийшло, і ми будемо роздавати в ті навчальні заклади, які, власне, вибрали цих авторів. Це є низька кількість, це близько 10% підручників, які надійшли. На сьогодні якраз мають приїхати і забирати, бо вчора подавали інформацію, хто, власне, замовляв такі підручники. Це буде всі райони, бо є, наприклад, в одному районі тільки одна школа, яка замовила цього автора підручника. Є в іншому районі, що 10 шкіл замовило цього автора підручника. Вони підуть всі райони без винятку, але в залежності по кількості шкіл. Дату розгляду справи вчителів колишньої Тернопільської школи мистецтв перенесли на 12 жовтня. Сьогодні в окружному адмінсуді відбулось засідання. Позивачка Ірина Ленько розповідає, що трьом колишнім вчителям не підтвердили звання старшого вчителя. Через це вона подала судовий позов на атестаційну комісію управління культури, облдержадміністрації та школу мистецтв. Зараз ми знаходимося під Тернопільським окружним адміністративним судом. За кілька хвилин розпочнеться судове засідання по справі вчителів колишньої Тернопільської школи мистецтв.
На засідання прийшли двоє вчителів, яким не підтвердили звання старшого вчителя. Також з'явився працівник управління культури облдержадміністрації. Він представив довідку, яка підтверджує ліквідацію Тернопільської обласної школи мистецтв. Я вважаю, що звання мають право зняти тільки з якихось певних причин. Якщо я не відповідаю займаній посаді чи не виконую всі вимоги що стосовно атестації старшого вчителя. А так безпричинно, я думаю, що вони не мали права цього зробити. Нас кажуть, що вас не позбавили звання, перепрошую, але якщо у вас була сорочка на другий ранок, ви стаєте, і тієї сорочки немає. Неважливо, яка причина, чи її забрали, чи її не принесли, факт того, що ви без сорочки. У Тернополі стартував кастинг для зйомок у фільмі «Мій Янгол». Це українська історична стрічка, події, у якій відбуваються у 1945 році. Спробувати свої сили можуть і професійні актори, і аматори. Кастинг триває впродовж дня, поки що на нього зареєструвались понад 20 осіб. Ми зараз перебуваємо на студії «КіноДністер» у Тернополі. На цьому місці учасники проходять кастинг на роль у фільмі «Мій Янгол». Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Сумочку вижу. Наталія Бек – не професійна актриса. Для неї це перший кастинг у кіно. На проби її запросила подруга, яка теж зареєструвалася на кастинг. Наталія – хореограф і мати двох дітей. Надіюся, що все буде добре. То я на це кидаю всі свої сили. Так само вчу своїх дітей. Якщо ти за що збираєшся, ти маєш це довести до кінця. Добре, дякую. Звичайно, хотілося б зіграти головну роль. Ну, я думаю, якщо б навіть до цього не прагнути, навіть не варто приходити на кастинг. Звичайно, розумію, що це для цього потрібно щось робити, це просто так не дається. І потрібно вчитися, і, ну, як мінімум бути не професіоналом, але хоча б для цього щось робити, щоб вчитися, ну, скажімо так, щоб зіграти головну роль. Ну, але навіть якби роль масовці була... Та й то добре. Вікторія – музикант. Мріє бути оперною співачкою. У кіно ніколи не знімалася. Я дізналася про це кастинг 2 дні тому. Чисто випадково зайшла до подружки, вона працює в Галицькому коледжі. І її колега, яка в театрі, наскільки я знаю, грає акторка, вона просто сказала, ну, ми про щось говорили, чисто так, тобто я цих людей перший раз в житті бачила. І вона сказала, що хочеш знятись фільм, я кажу, так, хотілося б, звичайно. Кажу, ну, от прийди на проби, в п'ятницю будуть проби, приходь. І я подумала, чому би ні, ну, тобто, це цікаво в будь-якому випадку. Особливо нас зацікавило втілити в реальність один із наших перших і самих улюблених проєктів «Мій Янгол». Він був започаткований вже досить давніше, був написаний сценарій. Він буде вже в нас в друкованому варіанті, але це є комікс. Але оскільки в нас є вже апаратура, а в нас є колектив і в нас є професіонали, ми хочемо це втілити, цей проект реально як фільм. Це є подія 45-го року, патріотичний фільм. Він є художній, має бути. У нас тут має Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Потрібен. Головні герої – хлопець, дівчина, НКВДсти, які, як, звісно, на ті періоди були жорстокі, їдкі, як собаки, як на той час казали. От таких нам потрібно епізодів, НКВДистів і убійців. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. І на цю годину у мене все. Більше вам розповість моя колега Марія Котенко о 17-й, тож залишайтесь з нами, аби не пропустити. А я ж бажаю вам цікавого продовження дня і до зустрічі в ефірі.